Яким було культурне життя Прикарпаття у 2019-му? Під час колегії працівники управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської облдержадміністрації підсумували рік, що минає. Зокрема, і розставили пріоритети на 2020-й. Оновлення книжкового фонду обласних бібліотек Прикарпаття більше, ніж на 2,5 мільйони гривень. Одне із основних досягнень цьогоріч. Можливим це стало завдяки програмі «Підтримка української книги на Івано-Франківщині». Не менш важливим фактором була й співпраця прикарпатських бібліотекарів з іноземними партнерами. Наші бібліотекарі мали цьогоріч контакти із колегами з Польщі, Словаччини, іншими представниками інших країн Євросоюзу. І це дуже важливо – мати можливість побачити, як працюють наші колеги за кордоном, як вони реагують на виклики часу, а виклики деколи схожі, тобто це є десь втрата цікавості молоді до книги, це тотальний перехід на сучасні гаджети, комп'ютерні технології. Не менш плідно працювали і представники музеїв Прикарпаття. Основну увагу зосереджували на молоді. Найголовнішим у 2019-му, розповідають, відзначення 90-річчя створення ОУН. Велику частину нашого часу, нашої діяльності було присвячено саме розкриттю теми про діяльність організації українських націоналістів. Водночас, завдяки нашій діаспорі з міста Нью-Йорку, нам вдалося оновити експозицію залу, які торкаються історії Української повстанської армії. Під час колегії відзначили найуспішніших працівників культури. Премію у номінації «Образотворче та народне сакральне мистецтво» отримав Дмитро Сивак. Найбільше чоловік пишається своєю останньою роботою. Іконостас у місті Бурштин. Є така каплиця сестер Воплоченого Слова, де я ще його повністю не завершив, але дерев'яна частина, дерева різьба завершена, і образи намісні вже зроблені, ще там залишається небагато праці. Оце є основний мій твір за оці останні роки. Найбільшим викликом в наступному році для представників культури стане збереження закладів цієї галузі в умовах децентралізації, а їх на території області більше тисячі.